Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як героїв без зброї готують в Національному університеті цивільного захисту України. В гостях нашої студії Едуард Щолков, викладач на кафедри пожежної профілактики в населених пунктах Національного університету цивільного захисту України. Вікторія Коленко, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Національного університету цивільного захисту України. Юрій Отрош, начальник кафедри пожежної профілактики в населених пунктах Національного університету цивільного захисту України. Та Роман Майборода, викладач, так? Викладач на кафедри пожежної профілактики в населених пунктах Національного університету цивільного захисту України. Вітаю вас. Вітаємо. Пані Вікторія, вам слово. Розкажіть, будь ласка, про свою діяльність, роботу, умови вступу, навчання. Дякую щиро. І хочеться сказати дякую всім, хто нас зустрів. Це, перш за все, головному управлінню ДСНС у Дніпропетровській області. Дякуємо всім дніпрянам за те, що нас сьогодні чують і бачать. І взагалі нашим колегам, до яких ми сьогодні звернулися і приїхали, завітали. Хочеться сказати, що Національний університет цивільного захисту України наразі розташований у місті Харків і має 95-річний досвід підготовки фахівців пожежно-рятувальної справи. Тобто такий багатий досвід свідчить про те, що ми справді заточені на те, щоб наші фахівці були справжніми професіоналами і якісно виконували свої завдання. На жаль, війна розпорядилася так, що наші курсанти і деякі структурні підрозділи нашого університету вимушені були евакуюватись до нашого ж структурного підрозділу, що розташований у Черкасах. Це Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Наразі там організовано, із перших днів війни також було організовано освітній процес для наших курсантів, також було організовано і спортивне життя, і дозвілля, і вони повноцінно отримують якісну освіту. І хочеться про університет сказати дуже багато слів, але краще, мабуть, один раз подивитись і переглянути, а потім вже поговоримо ще. Так, дякую. До вашої уваги відео «Життя університету», так. Запобігти, врятувати, допомогти – це у наших серцях, а що скажеш ти? Запобігти, врятувати, допомогти, одягнув форму, так іди до мети. Запобігти, врятувати, допомогти, це у наших серцях, а що скажеш ти? Запобігти, врятувати, допомогти, одягнув форму, так іди до мети. Відважність у погонах з буквою «К». Загартована до допомоги полум'ям рука, рятувати життя, йти до мети. Тяжка така доля, яку несеш і ти. Тривоги, наряди, нічні недосипання, моральне виховання, мета виживання, гартування для того, щоб рятувати. У цій роботі не дадуть відпочивати, тільки працювати, чуєш, працювати, набирати з грамоти, віддавала сюди мати. І ніхто не обіцяв, що буде легко тут. Інколи потрібно тобі лізти в бруд. Честь на лиці вічно у нас. Сигнали тривоги заводять в екстаз. Хрест біля серця, герб на плечі. В єдності сила, рятуй і мовчи. Запобігти, врятувати, допомогти, це у наших серцях, а що скажеш ти? Запобігти, врятувати, допомогти, одягнув форму, так іди до мети. Запобігти, врятувати, допомогти, це у наших серцях, а що скажеш ти? Запобігти, врятувати, допомогти, одягнув форму, так іди до мети. Стихійні лиха, на кону перемогти, але здолати їх можем тільки ми. Надзвичайні ситуації, глянь навколо, але знешкодим їх залізним колом. Ми готові проблему взяти в руки, ми готові знешкодити всі муки. За батьків, за людей, за країни прапор, за землю, за дітей поборотись страхом. І скажу, що вороття назад немає, хто одягає форму, її не знімає. Цей шлях тільки сильним, це діло справжнім. Немає сили, так не роби себе відважним. Навчання нелегке, але дає науку. Погано людям, протягни їм руку. І якщо вибрав цю нелегку роботу, так прошу віднестись до неї гордо.
запобігти, врятувати, допомогти, це у наших серцях, а що скажеш ти? Запобігти, врятувати, допомогти, одягнув форму, так іди до мети. Запобігти, врятувати, допомогти, це у наших серцях, а що скажеш ти? Запобігти, врятувати, допомогти, одягнув форму, так іди до мети. Наразі немає потреби говорити про затребуваність та актуальність професії рятувальника. Думаю, що кожен сьогодні, кожен українець відчув, що це за професія, де є, де справжні відчайдухи, де справжні герої. І таких героїв без зброї готують в Національному університеті цивільного захисту. Хочеться сказати, що з початком війни наші науково-педагогічні працівники трішечки змінили свої амплуа. Вони одягли оперативний одяг, вони взяли до рук пожежні рукави і разом з нашим харківським гарнізоном також ліквідували наслідки ворожих прильотів, наслідки пожеж і брали активну в цьому участь. Я попрошу, будь ласка, якщо можна, фото. Так, фотоколаж. Так, будь ласка, фото ваших. Будь ласка, про наших науково-педагогічних працівників, які вони справді відчайдухи. Це наслідки обстрілів. Це наслідки обстрілів, так. І поки триває фотоколаж, хочеться передати слово молодому фахівцеві, нашому викладачеві, і він трішечки розкаже про умови вступу до університету. Так. Будь ласка, пане. Доброго дня ще раз. До нашого університету може вступити всі бажаючі. Якщо ви бажаєте вступити на бюджетну форму навчання курсантам, вам необхідно дружити з фізичною підготовкою. Тобто ви приходите до найближчого підрозділу пожежного і вам там допомагають сформувати справу. Після цього її направляють до нашого університету. В нашому університеті її обробляють, у вас запрошують на вступні випробування. Які вступні випробування необхідні для вступу в наш університет? Це іспит з фізичної підготовки та іспит з математики. Також, якщо ви у 2020-2023 році здавали ЗНО та НМТ, ви можете подати результати цих іспитів і направитись на вступні випробування. Вступні випробування, як я казав, поділяються на фізичну підготовку та на математику. З фізичної підготовки іспит – це у нас для хлопців біг на 100 метрів та підтягування на перекладині. Для дівчат також біг на 100 метрів та згинання-розгинання рук в упорі лежачи. Якщо ви бажаєте вступити на контрактну форму навчання, тобто за кошти фізичних осіб, вам необхідно написати мотиваційний лист, в якому ви розкажете, чому саме вас необхідно прийняти до нашого університету, які у вас є переваги, і подати заяву через електронний кабінет вступника. Після цього ми розглянемо вашу заяву та надішлемо вам відповідь, і ви будете прийняті до нашого університету після конкурсу. Також є заочна форма навчання для рятувальників молодшого начальницького складу та звичайних рятувальників. Тобто, якщо ви працюєте, ви можете подати заяву до нашого університету і також за державні кошти на заочній формі навчання навчатися. Дякую. Так, і далі, будь ласка, це все зрозуміло, що які треба документи, алгоритм дій під час вступу до університету. І які ж спеціальності у нас є, на які ви можете поступити і навчатись. Будь ласка, я передаю слово. Пане Юрію, вам слово. Хочу також дещо додати про наші родзинки, чим ми відрізняємося від інших вишів України. По-перше, це ви бачили на відеоролику, що наш університет мав честь представляти Державну службу України з надзвичайних ситуацій в місті Києві на параді до Дня Незалежності. Також на початку квітня відбулося випуск наших молодих офіцерів, лейтенантів в місті Києві і, відповідно, випуск очолював президент України. Наш університет, він готує кадри для Державної служби України з надзвичайних ситуацій. І єдиний в цій системі має статус національного, тобто четвертий рівень акредитації. У нас є 5 факультетів, факультет цивільного захисту, в складі якого є єдина в Україні кафедра піротехнічної підготовки, факультет оперативно-рятувальних сил, факультет соціально-психологічний, тобто також є кафедра, яка є родзинкою
екстремальної... Метою екстремальних психологів, також єдиних поки що в нашій в системі нашій. І також спеціалісти надають допомогу в місті Харкові і військовим, і медикам, і громадянам, які потрапили в надзвичайні ситуації. Четвертий факультет – це факультет пожежної безпеки, найбільш класичний, і факультет техногенно-екологічної безпеки, тобто екологи, охорона праці, і навчально-науково-виробничий центр, де є така спеціальність, як туризм. Так, ну, які з цих спеціальностей найбільшою популярністю, попитом користуються серед вступників? Всі спеціальності...